Делегація з Городоцького району приїхала на акцію єдності у складі 100 чоловік, каже секретар Городоцької міськради Олена Гріх. Це є друге за важливістю свято для кожного українця після Дня Незалежності. Це дійсно свято, яке об'єднує, і в ситуації, яка сьогодні складається в Україні, то є дуже важливо, це і виховний момент, і взагалі це для душі, і кожен українець повинен це відчути. Подивитися по телебаченню – це одне, а бути тут, відчути цю атмосферу – це зовсім інше. Вітаю всіх зі святом, зичу миру. Начальник відділу культури, національностей та туризму Городоцької міськради Олег Федоров додає, продемонструють досягнення свого району на урочистому концерті. Сьогодні нас супроводжують декілька колективів, які носять звання зразковий, народний. Буде дуже весело, буде виставка досягнень і, крім того, буде концертна програма за участю найкращих колективів Хмельниччини. Готували, ну, в першу чергу готували номери художньої самодіяльності новорічно-різдвяного циклу. Вперше приїхала взяти участь в акції делегація з Теофіпольського району у складі 25 чоловік, каже голова Новоставецької об'єднаної тергромади Анатолій Вальчук. В таких заходах ми перший раз проводимо. Тобто раніше ще не їздили? Ну, раніше ми не їздили, бо ми були як сільська рада, а зараз як об'єднана громада, то ми попали як в делегацію, вже нас запросили на цей захід. Цьогоріч місцем проведення акції єдності обрали село Гусятин Чемеровецького району Хмельниччини, яке розділене річкою Збруч з одноіменним селищем на Тернопільщині. Населені пункти з однією назвою територіально знаходяться в різних областях і немає історично підтверджених довідок, що це колись було одне село, каже історик та журналіст Тернополя Михайло Яремишин. Одна назва по двох берегах Збруча свідчить про те, що швидше за все один з населених пунктів заснували вихідці з іншого берега Збруча. Слід сказати, що попри те, що дві назви однакові, два населених пункти Гусятини, фактично віддзеркалення Збруча лівої і права сторони, але доля була вкрай різною, тому що одні були під одною імперією, інші також були окуповані одною імперією, згодом Річчю Посполитою. І ментально люди тягнулися один до одного. Сформовані по обидва боки обласного кордону колони учасників пройшлися урочистою ходою з прапорами та зустрілися посередині мосту через річку Збруч. Символом єдності став 50-метровий синьо-жовтий прапор, утворений з двох полотнищ. Після символічного воз'єднання колона за участі представників Хмельниччини та Тернопільщини прийшла до площі Незалежності селища Гусятин Тернопільської області, де відбувся молебень та покладання квітів до пам'ятного знаку. Подібні заходи в Україні нині доволі актуальні, вважають актори Копичинського народного аматорського драмтеатру імені Богдана Лекого Любомир Зінько та Андрій Шмігель. Зараз біда, треба об'єднуватися, щоб вийти з тої біди якось всім разом. А тоді буде діло. Колись, якщо казали «Слава Україні, вітання», то це тільки було фактично на Західні, бо на Східні так би вони про цього не знали. Зараз знає вже весь світ, що таке «Слава Україні» і що таке «Героям слава». Це є якраз воз'єднання. Після офіційної частини відбувся святковий концерт, приурочений 101-й річниці Соборності України. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.